тестовий заїзд, все порядок. Головне, щоб війна закінчилась і було що робити. Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі Аверсагро, з вами менеджер Денис. Сьогодні ми завітали до Дніпропетровської області, до мого клієнта, який замовив у мене демопосів нашою сівалкою Multisem 3 метри. Сіяти ми будемо озима пшениця, от, норма висіву 230 кг на гектар, а добрива Амафос будемо сіяти 80 кг на гектар. Тобто не сіяти, а вносити. Зараз тоді в цей бункер зерно завантажимо. А тут у нас прикурюватель є, так? Так, є. Ану? То що, все, украли? У вас прям дуже швидко все робило. Так, зараз ще запитаю, якою швидкістю будемо сіяти. Взагалі по паспорту 8,5. У того фермера ми сіяли 9,5. Ми можемо швидкість. А? Ми можемо швидкість любу вистати, я тут ставлю. Ну так, так. У нас тут там автопавер стоїть. Ну, перехідники, головне, підійшли. Я не знаю, а серий брали такий? Так. Да. Переходники, главное, подошли, просто да. Закисло, это самое главное. Не, ну... Опа, уже завантажим насіння. Полный, да? Не влазе. Не влазе, да? Что робить теперь? Надо перетянуть чем-то, да? Сейчас затянем. Зараз все зробимо. Цивроном, то есть оно не проваливается и семена не поднимает. Ставили чикен, мы чикены делаем, поняли, когда спицы. Ну я понял. Спица получается 2,5 сантиметра глубины, поняли, сеяли. Пыль, и она получается зерна выворачивает. А, она проваливается. Она и проваливается, и потом их поднимает. То есть, 180. Такая площадь. Ну там уже полный бункер, засыпало насіння. Дивіться, я ж вточнив, на 6-метровій сівалці буде бункер ємкістю 4000 літрів. Ну, але якщо вам треба 4000 літрів, а тут 2,4 від 400. Ну, також встановлюємо на 4,2 метри 3000 літрів. Ну, взагалі, якщо вам, наприклад, буде мало 4000, ми можемо розробити там 5, якщо вам потрібно. 5000 літрів, щоб був, так? Да. Та він буде 60 на 40? Пропорцію, чи 55 на 45? Як складно. 50, да, як. Можуть вони або там вже 55, варіанти разні будуть. Бо, я думаю, 55 на 45, скоріш за все. Але там можете внести деякі корективи за потреби. Ще, батько, тоді ви робите однорядні, так, да, сівалки? Ну, однорядні, так, да, можемо зробити. З таким метром. Сушником? Однорядно? Це, типу, да, як... можна з таким сушником, можна поставити турбошанк, це дисковоанкерний сушник, якщо треба. У мене просто клієнт також цікавиться сівалкою 6-метровою. Він собі хоче саме турбошан з міжрядкою 20 або там 25. А тут зараз буде міжрядка скільки? Тут міжрядка 18. 18,5. На цій сівалці. Ну також можна взагалі 25 зробити міжрядку. Ну, як на хорші 25, да? Да. На хорші, то на одну... Ні, ну саме на цій на сівалці, да. Можемо, можна зробити таку міжрядку. Все таке. Оце у вас виставляють варіатори, так? Да? Да, можна ж поставити електричні замість цих.
якщо цікавить. Це турецькі варіатори. Раніше ми використовували інші варіатори. От, а це турецькі поставили. Ну, також можна електричний висів встановити, якщо треба. Це норма висіву. Ну, і тут теж. Ну, тобто там або тут сім'яна, а там це, да? Так, або навпаки. Да. Вона сіяла ж по подсолнуху. Да, все поле в подсолнуху там було, і в принципі вона ніде не забивалась, нічого ніде не мішало. Ну, це кетони. Можна також, якщо треба, встановити замість кетона, наприклад, там колосо. Також прикочуюче. А ці жидкі удобрення? Ну, це треба питати. Ну, взагалі, наш директор думав насчет жидких удобрень. Пам'ятаєш, якщо култан присіпити. Були розговори, так. Да, ну це, я думаю, дуже. Ну, сюди ж можна, в принципі, кинути, якраз глядуть. Ну. Ну, про це ведуться вже розмови, але так скажемо. Ну, наприклад, на передню навісну бак цепляєш, сюди. Ну, да, або тут десь кинув. Да, або тут можна так десь, от, в принципі, є місце. Тут же встановлюються тормоза. Отут бачок розширительний такий, але тут його немає, зняли. Я бачив. Бачили. Тормоза все є. Так що так. У них це якщо багато прижневних хештків, то можна ставити. У вас там много, ні? Зараз подивитися. У нас відео, що все є, ми зняли, повісили, кронштейни стоять. Ну як, в принципі, ну кукуруза була десь така висотою. Треба дивитися. Спочатку проїдемося, ви посмотрите, як вам більше понравиться. Остаються такі маленькі горбики, грубо говоря, як обична джендіровська сітка, якщо сіяти. Там же ж нічого нет. Да кто-то хочет, кто-то не хочет, у нас есть. Так, майже влізло. Сейчас туда в углу еще позасыпается. Ну просто воно таке крупненьке. Так, да. Багато. Не кругла вона така, як. Багато місця займає. Так, добрива засипали. Зерно засипали. Все під'єднали, підключили. Зараз будемо виставляти норму висіву і вже виїжджати в поле. Притирка. Не успеваю заполняться, да? Я ушел. Вот такий фон, бачиш? Ну я бачу, да. Ну не багато. Нормально. Розгортачі не надо, да? Та ні. Я теж думаю, що надо. Та ну, почем тут? Звичайно. То якби ще, ну якби вона просто стояла, зразу убрали, ну і нею можна так сіяти. Якщо зразу убрати, то можна.
зерно все на місці. А зараз буде сіяти вже повністю це поле. По кукурудзі. Потім, якщо 6 метрів не задовільнить, як буде великий банк землі, то 12 робимо. Це не питання. Головне, щоб війна закінчилась і було що робити. Ну так. Що там є щось? А сейчас он шел с какой скоростью? 8. Да. А тут уже 4 таких себе, да? Нет, 6. 6. 4. Что там 4? А 6. Тільки такі чи різні можуть? Та різні. О, можна і двойні, так? Да? Олександре. Там, блін, 18 до 20 виповнив. Я потім з цього ряду збираю, як вони зазріли. Збираю ці, важую ці, ну ці як обична грам колосу, а ці важую 3. Це і тому, що більше вони насильні. Воздуха, їм світа, їм питання. Я після того почав шракаряні писати. Ну це ж, в принципі, я теж к тому склоняюся, тому що мені... Чого? А, там ще далеко. Там менша норма у мене була 30-40 кг. На етап? Я чому не скажу. З покровними культурами посіяв. І то посіяв просто покровні культури, а потім... Помню, що я лаханувся мені, що в покровних культурах на зиму ячмінь. Все вимерзло, як положено, а ячмінь зі своє став. Поїжджаю. Можна, що людей суровує. Сів трактор, настроїв норму висів і поїхав собі. Тобі не треба вокруг сівалки там шаманіть, танці з бубном. Єдине, що в принципі тут виходить два ряда рознесені і між ними десь метр 2,5. Якби була реалізована така ця, що десь
передня, ця передній ряд не сіє по посіяному вже, то от забор. Це не критично. Ні, ну тут ряд передній не сіє по посіяному, там вже міжряддя є. Ну, я маю в виду, що от я зараз доїжджаю, да, я краєв сіяв. Ага. Краєв сіяний. Мені ж треба, щоб спочатку передній ряд заїхав на посіяне, а потім задній, тоді тільки можу піднімати. А, ну дивіться, якщо буде 6-метрова сівалка, таких проблем не буде. Там вже один ряд буде. Да. Ви доїхали, все. Під'їхав трактор, зараз будемо довантажувати насіння добрива і поїдемо далі працювати. Так. Що тут у нас? Ну, сівалка. Сіє добре. Вже менш половини поля засіяли. От так от. Мультисен. О. Зараз вже треба будемо їхати, коротше. Документи, кажу, зараз будемо їхати, документи тоді хлопцям передасте, добре? Я передам. Хорош. Ви вже будете виїжджати, так? Да? Ну так, да, поки доїдемо, коротше. Може, якщо є ще якісь питання, задавайте. Та поки питань нема, в принципі. Ага. Поки питань нема. Поки сію. Да, ну тоді що, телефонуйте, будемо дивитись. А то мало ще ли... Туда, а? Ще можу? А ні, там осталося так пісно. Ти сказав, не влізе. Купите собі тоді Ніку Велесагро. Ніку, я хотів, вже давно купив. Да? Да. Але ні, не то, да? Я так зрозумів, ви взагалі хочете повністю без обробітку ґрунту зразу заїжджати. Можна... Разні варіанти були, розумієш? Вдруг мені треба буде так, щоб я мог... Прям за комбайном хочете, да? А? Прям за комбайном пускати. Ну, а так що, знаєш, суховато, треба зекономити. Ага, добре. Топливо. Не то, що добре, треба зекономити. Ну дивіться, було б класно. За комбайн причепив, зразу косиш і сієш. В принципі, так зараз і роблять. А ну. Зараз, коротше, приїду, порозмовляємо. Опа. Ох, які фари на залу. LED-підсвітка. Все як треба. Зараз нічого чутно не буде.